Ось так от робиш, вилизуєш ці стіни, вифарбовуєш їх. І що? Приходять якісь натяжники. Раз. Я навіть не уявляю, що тут мало висіти. По дизайну проекту тут нема зовсім нічого. 2. 3. Там взагалі повилазило тобі чи що. Кут розірваний. 4. Мені цікаво, якщо порізати натяжний потолок, ви прийдете, переробите це?